Анонім надіслав повідомлення рятувальникам про замінування лікарні та 4 дитячих садочків. До Миколаєва з фестивалю повернувся танцювальний ансамбль. Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Володимир Степанов. Сьогодні на електронну пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло анонімне повідомлення про замінування одної з лікарень Миколаєва. Про замінування адміністративної будівлі Миколаївської обласної клінічної лікарні повідомили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій 12:30. Розпочали евакуацію. 367 людей ми евакуювали, та 120 людей – це персонал. На сьогодні більш ніж 400 людей перебувають на стаціонарному лікуванні і близько 40 людей, які знаходяться або в післяопераційний період, або вже в реанімації. На момент перевірки жодному з пацієнтів не проводили хірургічне втручання. Всередині приміщення знаходилось 80 людей. Залишились тільки ті пацієнти, які в післяопераційному періоді, і ті, котрим за клінічними показниками заборонені такі подорожі з 4-го поверху на 1-й. З ними залишались наші співробітники – близько 40 людей. О 13:30 перевірку закінчили, вибухівку не виявили. Лікарня запрацювала у звичному режимі. Катерина Балєєва, Валентина Гурова. Новини UA Миколаїв. Також у анонімному повідомленні йшлося про повторне мінування 4 дитячих садочків міста Миколаєва. Малися на увазі дошкільні навчальні заклади номер 118 на вулиці Білій, номер 79 на вулиці Казарського, номер 50 на вулиці Космонавтів та номер 67 на проспекті Миру. Повідомлення про мінування дошкільного навчального закладу номер 118, що на вулиці Біла, надійшло о 12:20. 94 дитини та 34 дорослих евакуювали до загальноосвітньої школи номер 6, говорить завідувачка дитячого садочка номер 118 Ірина Абікулова. На місці була МЧС, служба і поліція разом з ними. І на ними ж приїхала швидка. Станом на 13:38 в школі лишилося 3 дитини. Інших забрали батьки, говорить вихователька-методистка дитячого садочка номер 118 Олена Молчанова. На протязі години ми зателефонували і батьки оперативно забирали дітей додому. Зараз залишилось 3 дітей, але це діти співробітників і наші матусі вже зателефонували, і батьки зараз приїдуть, татусі, і заберуть дітей. О 13:41 на місце приїхали кінологи та поліція. У дитячому садочку номер 50 про повторне замінування повідомили о 12:08. 26 дітей евакуювали до школи номер 28. Станом на 13:30 дітей батьки забрали. До приїзду кінологів на місці чергують швидка і рятувальники, говорить завідувачка садочка Тетяна Янковська. Швидко оповіщення спрацювали, дітей вивели, зразу евакуювали, в чому вони були. Водичку взяли, списки. У дошкільному навчальному закладі номер 50 числиться 250 дітей. Влітку ходить 115-130 дітей. Вчора до садочка приходило 109 дітей, сьогодні батьки привели 41 дитину. Завідувачка садочка Тетяна Янковська говорить, у зв'язку з мінуванням батьки бояться. Потім батьки забирали і вже ось на цей момент їх було, коли ми евакуювали, було 26. Кінологи приїхали о 14:48. Прибули кінологи і собачка. Пішли в приміщення. Замінували і дошкільний навчальний заклад номер 67. Цей садочок через аварійний стан закритий із 18 грудня 2018 року. 7 дорослих – це персонал закладу – евакуювали за межі території садка. Станом на 15:14 ще чекали приїзду кінологів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. За словами речниці Національної поліції Інни Парфенової, станом на 16:40 4 дитячих садочки міста Миколаєва, обласну клінічну лікарню та житловий будинок, що на вулиці Мічуріна, 17, перевірили. Вибухівки не знайдено. Ансамбль народного танцю «Сувенір» сьогодні з першим місцем повернувся до Миколаєва з фестивалю «Веніс Фест», який відбувався в Італії. На залізничному вокзалі 30 дітей зустрічали батьки та друзі. Чекає на приїзд сина Андрій Образов. Батько не бачив сина 11 днів. Дуже скучили за сином. Його чекає вдома дуже смачний обід. Так як вони постійно жили в спартанських умовах. По потягах, по автобусах. Нормальної їжі не було. Перебувалося в сухом'ятку. А вдома зараз буде шикарний, як то кажуть, обід. Ми
17-річна Софія Герасимець танцює у сувеніри 5 років. Розповіла, чому обрала саме народні танці. Українські народні танці мені подобаються, тому що це динаміка, це дух народу, тому ми живемо в Україні, та це дуже круто. Зустрічають Софію батьки. Я можу сказати, що я пишаюся своєю донькою. Вона завжди приймає активну участь в танцювальних зборах. Ну, нарешті дочекались. Участь у фестивалі Venice Fest взяли 10 країн. Український сувенір став найкращим. Це міжнародний фестиваль тільки з народного фольклорного танцю. Кожна країна повинна була представити свої національні костюми, свої національні танці, свої традиції. Прошлого року ми разом з Мексикою поділили звання кращих груп, а цього року тільки нашу групу. Організатори фестивалю та по глядацьким симпатіям наша група стала єдиною. Учаснику сувеніру Даніїлу Григор'євському сьогодні 13. Танцювальний колектив привітав його з днем народження. Наша перемога в Італії – це мій найкращий подарунок на день народження. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 19:00. До зустрічі в ефірі.